боротьби і встановлення української незалежності. Тому що, власне, от, рух опору і змагання за незалежність десь з 88-79 року починалося саме ось на цьому місці, біля пам'ятника Шевченка, і ще на тому виході з університету, де встановлений пам'ятний знак незалежності України. І, власне, ось тут ті сміливці, їх, можливо, було, ну, трохи менше, ніж сьогодні було на основних подіях у 12-й годині. Студенти, які не побоялися, перші сміливці, які не побоялися вийти на Березневі Шевченківські свята сюди, біля пам'ятника Шевченка, взятися за руки і посередині хтось читав Шевченка, а на нього налітали хлопці, чорні птахи з Беркуту, їхній автобус, як правило, стояв от в цьому провулку, який колись до революції називався Сорокінським. І, зрештою, більшість молоді і тих людей, які ось тут біля пам'ятнику вперше роздавали українську символіку, прапорці, значки, піднімали прапори, більшість цих молодих людей на ось той період з 89-го до 91-го року, ну, майже всі ночі проводили не у власних домівках, а, як правило, в Дзержинському або в Київському РОВД. Знаменитий на весь білий світ пам'ятник, зірець сталінського барокко і, ну, один з кращих монументів пропагандивного радянського мистецтва. Він, коли відкривався, була зроблена зачистка десь в радіусі, там десь пару кілометрів від зайвих людей, а його оточили, взяли якби в коло військові, які мали солодувати, і також попропагандували людей, які мали заснувати заповіт Шевченка. Власне, самий цей пам'ятник, він завдовжки 11 метрів, 7 метрів ось цей пілон з 16 постатями, які складають от історію якби революційного руху до перемоги пролетаріату, і його увінчують дві постаті. Це Катерина Шевченка із меседжем Тараса Григоровича «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями», а закінчує дівчина-студентка рабфаківка, яка, ну, напевно, інший меседж несе вже 20-х років. Гризіть граніт науки молодими зубами. Це таке було гасло Льва Троцького, яке було на цьому, на будинку університету вміщено, коли університет вже був Харківським інститутом народної освіти, а самий цей сад,
він перетворився, верніше, який до революції мав назву університетського саду, а після революції мав назву сад профоса, це професійна освіта імені Павла Постишева. І, власне, сам Павло Постишев озвучив ідею постановки цього пам'ятника в 29-му році. І в комісію, в оргкомітет по установці цього пам'ятника увійшли такі партійні номенклатурні бонзи, як Влас Чубар, Панас Любченка, також був Микола Скрипник, а ще письменники Микола Куліш, режисер Лесь Курбас і відомий лідер українського панфутуризму Михайль Семенко. І, власне, Катерина Наталя Ужвій, це на той час була дружина лідера українського панфутуризму, який відомий тим, що на століття Шевченка кинув таку фразу «Я спалюю свій кобзар». Але в 29-му році його повність зібрання творів називалося саме «Кобзар». Отже ж, в цій композиції, крім Наталки Ужвій, ось поряд гайдамака, які помирають гайдамака, це також з праздничком тебе поздравляю. Ти мешкала Березіль Іван Мар'янів. Сьогодні ти 0 часов куди-то ходили, я так розумію, да? З 22-го і далеко ли? Селянин, який розриває пута, це тоді молодий актор Березолю Лесь Сердюк. І за ним постать селянина – це Амбросій Бучин. Ну, за непідтвердженими даними, нібито ось цей шахтар був писаний з такого відомого в ті часи персонажу, як Андрій Хвиля, який саме написав знамениту працю «Від ухилу в прірву» про хвильовизм Пістачова, Миколу Хвильового зовсім перестали друкувати. Отже, коли відкривався цей пам'ятник, було, звісно, заборонено фотографувати його відкриття, як, власне, всі ось такі партійні події, бо на відкриття, до речі, Микита Сергійович Хрущов приїхав і майбутній маршал Конєв. І, зрештою, тільки одна жінка, яка на дах зайшла якось там на дах ось цього будинку, який навпроти, і звідти зняла, як відкривався цей пам'ятник. Це фоторепортер, дуже відомий Діана Гай. Отже, власне, цей пам'ятник аж і до сьогодні має ось таке контроверсійне значення, де збираються всі люди, які дорогі ідеї Шевченка, які приходять сюди зарядитися тої повній донації, яка є в нашому народі. Які приходять сюди за ритуалом, за регламентом
покласти квіти і тим самим створити черговий фарс над ідеями Шевченка. Дуже цікаво, що Юрій Шевельов, професор Гарвардського університету, професор багатьох дуже інституцій в Європі, найбільший авторитет в українській лінгвістиці і філології, який не народився ось тут неподалік, між іншим, в Сорокінському провулку. Тут зберігся цей двоповерховий будиночок, де народився Юрій Шевельов. І він сказав про те, що, мабуть, ось ця спіраль, ось ці персонажі, вони саме закривають, закольцовують Шевченко для того, щоб не дати йому прорватися до сердець українців, для того, щоб саме в цих серцях порвати кайдани і окропити злою вражою кров'ю свою волю, тобто ворог наш в самих себе, і до цього ворогу звертався до кожної особистості Тарас Шевченка. Отже, так трактував пам'ятник Шевченка Юрій Шевельов. А ми з вами зараз підійдемо до зовсім іншого пам'ятника. Шкода, що ні в кого в нас немає квітів, бо цей пам'ятник, він стоїть одиноко, абсолютно всіма забутий. Але цей пам'ятник створювався саме з душі, енергії ось тих людей, для яких українська історія Харкова не пусті і не фарсові слова.